Клуб білого бізнесу, інвестиційна привабливість. Ми щодня чуємо про успіхи України в боротьбі з корупцією, але наші партнери бачать геть інше. Сірі ринки тютюну, алкоголю та електроніки – величезне джерело прибутку. Це слова спеціальної представниці США із питань економічного відновлення України Пенні Пріцкер. І сказала вона про це не у закритому колі, а на брифінгу у Києві, де порадила українському уряду зосередитися на цій проблемі насамперед. Попри бойові дії, тисячі загиблих і мільйони травмованих, представниця нашого найбільшого донора та партнера говорить не про війну, а про сірий ринок цигарок, місних напоїв та електроніки. Тільки уявіть собі обсяги схем та оборудок на ньому. І вже навіть не дипломатичною мовою просить уряд зупинити це. Ні на війну, а корупційні схеми. Тема корупції в Україні не сходить зі сторінок закордонних ЗМІ. Україна ще надто корумпована, щоб приєднатися до Заходу з Foreign Policy. В оприлюдненні стратегії США щодо України справжньою загрозою є корупція. Політико. Корумповані чиновники вкрали 40 мільйонів доларів, призначених на закупівлю зброї для війни з Росією. Bloomberg. Іноземний інвестор в Україні звинувачує чиновників у корупції. Financial Times. Корупція є екзистенційною загрозою для України, і українці це знають. The New York Times. Також на цю тему не раз висловлювалися й американські політики. Критично важливо для України рішуче проводити реформи. Корупція відлякує закордонні інвестиції, зменшує ВВП, не сприяє підприємництву, грабує українців, які працюють, нівелює тих, хто працює за правилами. Джон Саліван, заступник державного секретаря США. Перемога України на полі бою не дасть їй стати частиною Росії. Перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. Ентоні Блінкен, держсекретар США. Корупція та проблеми з верховенством права є найбільшою загрозою для повоєнного економічного відновлення України та залучення іноземних інвестицій. Незважаючи на те, що реформи тривають, зберігається повальна корупція. Хабарі, відкати та завищені витрати на закупівлю є спільними ризиками корупції в Міністерстві оборони, особливо у разі закупівлі летального озброєння. Роберт Стерч, генеральний інспектор Пентагону. В Україні є довга історія проблеми з корупцією і, відверто кажучи, в усьому регіоні. Це проблема радянської спадщини, яка торкається багатьох країн. Російська агресивна війна в Україні справді змінила суспільне ставлення до корупції. Її більше не толерують. Це одна з причин, чому ми це бачимо і чуємо про це. І я думаю, що це добре. Бріджит Брінк, посол США в Україні. Звісно, що українців ображає, коли Трамп називає нашу країну корупційною. Якщо слова Трампа можна поставити під сумнів, то за індексом сприйняття корупції Україна посідає 104 місце у світі. Попереду навіть Замбія та Албанія. Пане Ігоре, ось наші партнери вже прямим текстом, не в кулуарах, не якимось дипломатичними каналами, говорять нам про те, що нам варто зосередитися не на тому, аби підвищувати податки, якось обмежувати той білий бізнес, який вже і так працює і все платить, а зосередитися на митниці, зосередитися на якихось корупційних схемах. Невже це не очевидно для нашої влади? Ну, судячи з того, що ми не бачимо поки що дій от в тих напрямках, про які говорять наші партнери, мабуть, не очевидно. Це насправді дуже велика проблема. Чому? Тому що там президент сьогодні зустрічається з представниками цієї ради там з питань підприємництва, і вони будуть там обговорювати якраз підвищення податків. Це при тому, що представники цієї ради вже пару днів говорять про те, що підвищення податків – це абсолютно хибне і неправильне рішення. Тобто воно не призведе до наповнення бюджету. Але, ну, мабуть, ті люди, які на сьогоднішній день мають вплив в Україні саме на вироблення основ взагалі фіскальної політики і фінансової політики як такої, ну, от вони дотримуються іншої позиції. Поки що ця позиція є переконливою, власне, для глави держави. Тобто, ну, дивіться,
на фоні цих заяв від бізнесу там виступає очільник профільного комітету Гетманцев, до речі, митної політики, про яку пані Пріцкер каже, що ви там лад наведіть і будуть вам мільярди. І каже, ні-ні-ні, підвищення податків, воно безальтернативне. Тобто ні пояснень, ні роз'яснень. Хоча я, наприклад, бачив звернення українських підприємців, в тому числі і експертів і науковців, які цими питаннями займаються. Вони, ну, я не економіст, але вони дуже простою мовою, дуже детально і дуже аргументовано пояснили, чому це дурня. І що треба робити інші речі, які реально зможуть наповнити бюджет. Але це точно не просто там механістично підвищувати податки. А про які речі вона підвищувати? Ну, там багато, там і стимулювання економіки, і не підвищення, до речі, воєнного збору, тому що вони порахували і сказали, що це буде гірше, ніж, наприклад, там. Вони кажуть, що да, об'єктивно в якихось сферах можна підвищити якісь там ставки, але це повинні бути конкретні сфери, які мають відношення, ну, не знаю, там, до, ну, таких до питань, які не є життєво необхідними для українців. Тому що розумієте ж, до чого призведе підвищення податків, воно ж не тільки вдарить по бізнесу, воно ж вдарить по всім українцям. В першу чергу. Бізнес почне підвищувати ціни на якісь там товари, а так. Оскільки ми купуємо більшість товарів зараз, більшість товарів українці купують українського виробу, ну, продукти харчування, там, не знаю, якісь побутові речі і так далі, ну, крім, можливо, там, електроніки, там, окрема історія, да, то зрозуміло, що ціни поповзуть там вгору. І це фактично, коли залазять в кишені там, ну, до нас. От в чому так. Проблема така, да, виникає. Окей, якщо там хтось більш-менш працює, має можливість, і для них там 5-10% буде не критично. А що таке 10%, наприклад, для пенсіонера, який отримує там 3 тисячі гривень пенсії? Ну, це ж катастрофа просто. Це потягне тарифи і багато інших якихось речей. Тому тут треба комплексний підхід, а не, знаєте, як виступає пані Підласа, це ж всього-всього почалося. Каже, у нас дірка 500 мільярдів через прорахунки парламенту. Я вибачаюсь, а вона очільниця комітету. Значить, а так, а чо парламент пішов на місяць фактично на канікули? Хоч Стефанчук це називає не канікулами. Чому вони повинні сидіти в сесійній залі зранку до ночі зараз думати, як вийти з тієї ситуації, де знайти гроші, на чому можна зекономити, звідки їх можна забрати? Ну, тому що, слухайте, якщо подивитися на деякі витрати, які є на сьогоднішній день в країні, ну, тоді виникає питання взагалі в адекватності розподілу цих коштів. І стосовно там грошей на оборону і багатьох інших якихось речей. Ну, це ж є. Тобто місцеве самоврядування вже загнали під плінтус, позабирали все, що тільки можна, і далі будуть намагатися туди руку запустити. Ну, куди ще йти? Ну, залишаються тільки громадяни, от і все. Тому це дуже погана політика. До речі, от вас там в новині було спочатку клуб білого бізнесу. Слухайте, сама по собі ця назва, вона є абсурдною. Чому? Тому що виходить, що в нас в країні впроваджується по відношенню до бізнесу презумпція винуватості. Ти, типу, пояснюєш, що ти не верблюд. Ну, вибачте, так? Да? Що ти, якби, чесний бізнес. Що це взагалі таке? А як ви будете, за якими критеріями обирати, білий ти бізнес чи не білий? Ті, хто підуть на зустріч з президентом, білий бізнес, а інші, які не мають такої можливості. Людина, яка торгує, не знаю, там, каву продає. У нас же ж багато таких, да? От малий бізнес. Ну, він же білий бізнесмен, як він потрапить в цей клуб? А йому скажуть, ну, там, типу, вступний внесок, і ти будеш білий бізнесмен. Тільки вступний внесок кешем, да? Чи ще, ну, слухайте, ну це ж, ну, такі абсурдні просто речі. І я розумію американців, там ту ж пані Пріцкер, вона, до речі, мільярдер офіційно, вона з дуже багатої родини і так далі, яка приїжджає, каже, хлопці, дівчата, вам не треба нічого вигадувати. Вон ви на сигаретах, на алкоголі і на електрониці, яка ввозиться в країну через митницю, ви маєте просто там мільярди, які втрачаються і попадають в кишеню не до держави. Наведіть там лад і все буде окей. Але очільник, я ще раз повторюся, не можу, да? От профільного комітету з митної політики каже, ні-ні-ні, підвищення податків. Так, а що це у нас така митниця? Це залишається навіть під час війни такою, знаєте, священною коровою, так. До якої торкнутися не можна. Дивіться, вона священна корова, мабуть, тому що там працюють люди, які мають можливість доносити свою позицію, і не тільки, мабуть, свою. Підкріплювати свою так. позицію якимись матеріально. Аргументами, да? Які, ну, не дають можливості там навести нормальний лад. Ну, всі ж прекрасно знають, що ця проблема залишається. Про це говорять. У нас же час від часу там правоохоронні органи ловлять. І потім ми всі в черговий раз, у нас же просто вже, мабуть, імунітет, да, на цей шок. Дивимося там на будинки, автомобілі, і там без, ну, весілля, яке там організовують, да, там для дітей цих митників. І, ну, просте питання, звідки вони все це отримують, там на зарплату в 40 чи в 50 тисяч гривень, ну ж питання зависає в повітрі. Вже скільки разів міняли там очільників цієї митниці, ну, воно не працює. Так, якщо у вас не працює, ну, то може тоді треба, я не знаю, якихось там зовнішніх аудиторів, ще когось поставити, і щоб вони відповідно цим зайнялися. Розумію, що це може бути принизливо для нас з точки зору, що ми самі не можемо, але якщо в нас
вас не виходить щось десь зробити, ну тоді ну запитайте хоча б поради. От, до речі, Казахстан колись, маючи такі проблеми, він як зробив? Він створив окрему палату суду, де були судді з Великої Британії, які просто приїжджали, отримували зарплату, розглядали виключно господарські суперечки, там було чітко зазначено, господарські. Вирішували, але бізнес відразу отак пішов, тому що вони зрозуміли, о, я піду, якщо що, до суду, там буде суддя, якийсь там Джон Сміт з Британії, який приїхав, взагалі не знає, хто там, звідки, до якого клану відноситься. Він подивився, цей правий, цей не правий, все. І я собі спокійно роблю бізнес. Ну не виходить, ну так зробіть так. Тим більше, що ну кажуть, що треба робити? Ще ж один момент, прискажеш, коли приїхала, вона там сказала кілька пунктів, на чому Україні треба зосередитися. Знаєте, який був перший пункт? Створити нормальні відносини для інвесторів. Тому що вона на цю зустріч, вона напівзакрита була, так, прийшла з американськими представниками компаній, які розказали, ну слухайте, ну це ну, історії просто фантасмагоричні, що я готовий був інвестувати 100 мільйонів, і все це померло на етапі землевідведення. Бо мені почали розказувати американському інвестору, давайте спільну компанію, щоб тут була наша людина, а ми тут зробимо те. А ми... Він каже, як? У мене є 100 мільйонів, я хотів інвестувати. По ідеї, я повинен прийти, ви мене повинні прийняти на червоній доріжці, дати мені всі можливості, і ці гроші підуть в бюджет. І вона от про ці кейси розказувала. Вона ж приїхала з представниками конкретних компаній, які хотіли займатися бізнесом, і які ну просто сказали, що в нас це не працює. Єдина сфера, де більш-менш, як це не дивно, це сфера аграрна. Ну тому що там вивозять продовольство, да, ми можемо можливість мати, там більш-менш якось. Я навіть ну, не представляю, що б було, якби вона ще працювала з якимись там перекосами. І це все відбувається під час війни. Тому президенту після сьогоднішньої наради, якщо до нього бізнес, я сподіваюся, донесе цю позицію, ну йому треба приймати буде якісь дуже жорсткі рішення, в тому числі по певним кандидатурам, ну людей, які фактично блокують нормальний розвиток країни з точки зору от співпраці з бізнесом. Чи можна припустити, що наше політичне керівництво або правоохоронні органи не знають цих людей? Вони не знають, хто цим займається, так, скажімо. Я думаю, що ну, президент, звичайно, може не знати всієї картини. Я не здивуюся. Це не в плані там виправдання чи не виправдання так, президента. Так. В нього ж завдання не слідкувати за конкретно там якимось там бізнесом. Ну от може в нього інша інформація. Ну може до нього приходить там хтось з його радників, чи той же Гетманцев, чи хтось інший, і каже: ні, пане президенте, в нас бізнес шикує, жирує, вони знахабніли. Давайте ми їх трошки поріжемо, заберемо там податки. Може, там така ситуація. От він сьогодні буде спілкуватися, там будуть ну, багато людей, ну хай вони йому розкажуть, в тому числі, до речі, про переслідування підприємців, так, арешти, там, і Мазепи, і багатьох інших, як це відбувається. Це ж було. Так. От вони йому донесли. Він, до речі, створив цю ж раду, коли була оцей кейс Мазепи. І що після цього було? Скільки ще підприємців опинилося за ґратами, взагалі по дивним якимось звинуваченням? Це ж продовжується. Це треба припинити. Треба вводити мораторій там, до завершення воєнного стану. Ви пам'ятаєте, на початку своєї каденції президент Зеленський їздив по різним областям, збирав там районні ради, міські ради, там всіх виганяв, змушував продавати ленд-крузери, виплатити людям гроші. Зокрема, була ситуація на Житомирщині з видобутком бурштину. От він каже, що якщо ви не можете налагодити тут нормальну роботу, то звільняйтеся, напишіть заяву за власним бажанням, і ми будуть інші люди, які будуть регулювати це, і не буде контрабанди, будуть нормально видобуток. Тобто, ну тоді виходить, що він знав, що в країні в певних сферах не все по ринковим принципам. Про митницю, ну якщо рядовий українець знає, що на митниці треба дати гроші і можна все зробити, то навряд чи президент Зеленський цього не знає. Я впевнений, що ще до того, як стати президентом, вони жартували про митницю в своїх комічних скетчах. Тоді висновок можна зробити один і дуже простий. Або Офіс президента вважає, що це не першочергове завдання, або Офісу президента не вистачає політичної волі для того, аби вирішити проблему з митницею. Мені здається, це, знаєте, взаємопов'язані питання, тому що взагалі-то за законами питаннями митниці повинен займатися Кабмін і займатися Верховна Рада. Ну, ми розуміємо все, да? Те, що там може не вистачати політичної волі, от, а звідки тоді ну, і взятися, якщо от та ситуація, про яку я казав, що у президента, наприклад, може бути інша інформація. Йому розказують, ні, в нас почекайте, яка інша інформація? Детективи НАБУ та прокурори САП повідомили про
про підозру двом особам, які за гроші намагалися призначити на керівні посади Держмитслужби своїх людей. Пасинок там. Ну, розподіл посад на митниці за 1,7 мільйонів. От і дивіться, президенту цей кейс подадуть як успішний. Скажуть, бачите, ми з корупцією боремося. Тобто ми якісь там речі зупиняємо, припиняємо. Митниця там збільшила відрахування, наприклад, до бюджету, там, наприклад, на 5%. Президенту все ж подадуть як перемогу, правильно? Скажуть, дивіться, на 5%. А те, що насправді могла збільшити на 500%, про це ж ніхто не скаже. Скажуть, що ну в нас є ж певне зростання. Є, ну, війна, воєнний стан, ви ж розумієте, давайте не будемо валити те, що є, руйнувати. Бо ми зараз зруйнуємо, а не знайдемо потім людей і взагалі ніякої роботи не буде. Тут треба приймати насправді жорсткі рішення. Мені здається, що у президента зараз, якщо ми вже так говоримо, що у нас де-факто президентська республіка, в нього є насправді унікальна можливість. Унікальна, тому що суспільство це на це не те, що там закриє очі, суспільство це підтримує. Якщо він якісь речі зробить дуже такого жорсткого плану. Але для цього, знаєте, треба трошки вийти, мабуть, з тієї ванни, де він перебуває інформаційної, і послухати в тому числі інших людей. Ну от сьогодні насправді дуже важливий день. Якщо донесуть ці представники цієї ради, бізнесмени, що пане президенте, ми в двох країнах живемо різних. Ви в одній, ви займаєтеся там обороною і так далі. Ми в іншій, ми даємо гроші на цю оборону. І в нас, якби, ми дуже давно вже не співпадаємо, взагалі не перетинаємося, а існуємо в паралельних всесвітах, і треба щось міняти. Може, якийсь толк буде. Якщо президент скаже, що я послухав, але вони зроблять так, як вони хотіли, тобто тупо підвищать податки. Я боюся, що нас очікує хвиля релокацій вітчизняного бізнесу. Тільки ці релокації будуть не в прекрасні міста, там Франківськ, наприклад, там, чи, знаєте, там Мукачево, чи ще кудись. А воно буде в не менш чудові міста, але, на жаль, не українські. Так, але не весь бізнес типу Будапешта, Кракова. Не весь. А дехто, слухайте, я знаю історії, коли люди, які мають великий бізнес, це не маленький бізнес, не середній бізнес, вони відверто просто кажуть, не на камеру, вони не публічні люди, що я вже дійшов до такої межі, що я просто все це закрию. Ну, там далі йдуть цензурні слова. Да? Просто закрию, мені на життя вистачить моїй родині і звалю звідси. Або буду сидіти просто вдома. І все. Тому що навіщо мені це треба? Тобто я живу, мало того, що війна, волонтерство і так далі, я живу постійно під якоюсь, знаєте, звинуваченнями незрозумілими, підвищенням податків, необхідністю якось випливати з цієї ситуації, і потім ще до мене прийдуть і скажуть, ти типу державний зрадник. І попробують довести, що я до цього ніякого відношення не маю. І у багатьох це доходить до певної межі. І, до речі, ці представники ж цієї ради, там 60 компаній входить в цей, вони ж заявили, що, слухайте, у нас критична ситуація. Давайте щось міняти. Бізнес готовий вкладатися, допомагати, платити більше там відрахувань до бюджету, але ж дайте йому можливість працювати. Так. Я не знаю, до речі, країн, які під час війни реально б дуже сильно підвищували податки. Вони навпаки намагалися якось бізнес стимулювати, давати державні замовлення, ще якісь там речі. У нас от була заява, що ми можемо виготовляти дуже багато безпілотників, але для цього треба фінансування. Слухайте, давайте зв'яжіться з бізнесом, переправте частину туди коштів, бізнес буде це робити в тому числі, в промислових масштабах, і всім буде вигода. Звичайні такі, здавалось би, речі, але як бачимо, вони дуже-дуже-дуже тяжко йдуть. Можливо, от комбінація все ж таки візит американців, оці заяви, що треба зробити, плюс бізнес, який вже не мовчить, що добре, в принципі, призведе до зміни ситуації. Я пам'ятаю один момент, ми в цій студії обговорювали вже питання митниці, тому що гучні справи доходять до засобів масової інформації зараз доволі часто, і стосовно митниці, і стосовно там, що виявляють в дипломатичних автомобілях цигарки і ще. І я запиталася, я не пам'ятаю, хто у нас був з тобою гостем на той момент, але я запитала, що ми можемо зробити з цими кланами, тому що очевидно, що це клани. І мені наш гість, наш експерт відповів, що нічого. Що це клани і неможливо знайти кваліфікованих представників цієї сфери, щоб просто, наприклад, зняти повністю там, наприклад, керівництво цієї митниці і поставити тих, хто не буде займатися тим самим, що і вони. Я просто ж не експерт в митній політиці, мені тут складно сказати, але давайте я запропоную інший варіант, наприклад. Він може не бути супер якимось там законним, наприклад, він може мати певні сумніви з точки зору там моралі, але під час війни, врешті-решт, можна ж тоді було якось би спробувати офіційно домовитися, умовно кажучи, з цими кланами, що, шановні, давайте поки ми там росіян не викинемо з країни, ми якби будемо думати про країну. Так.
і якось там, ну, ви не будете нахабніти і робити те, що ви робили до цього. Хоча, з іншого боку, я ще раз, знаєте, підкреслю, що у президента, у влади взагалі унікальна є можливість. Тому що, коли в тебе воєнний стан, війна, деякі речі, і суспільство сприймає їх по-іншому. Якби він зараз зробив якісь кардинальні кроки, там, почав би там якісь процеси про всього-всього, зміни і так далі, суспільство би це підтримало. Однозначно. І в нього би рівень легітимності був би високий. І людей можна було би знайти, слухайте, які би пішли, спробували би там попрацювати. Але, ну, для цього треба, мабуть, наважитися, якби ризикнути і розуміти одну ще важливу річ, що в твоєму оточенні немає людей, які з тими кланами вже десь про щось просто домовилися. Або уклали, які, знаєте, пакт про ненапад, ви не лізете до нас, ми не ліземо до вас, а для цього ви там щось десь фінансуєте чи на щось там витрачаєте власне свої кошти. Ну, подивимося, тому що мені здається, зараз абсолютно така ситуація, вона до краю вже дійшла. І оця історія про 500 мільярдів, яких не вистачає, зарплати військовим, до речі, там, якщо так воно все піде, в вересні не буде зарплат навіть народним депутатам, в тому числі. Ну, я розумію, що вони там на зарплату не живуть, але не буде далі. Пішло. Всі представники районних, державних, обласних адміністрацій, органи місцевого самоврядування. Тобто, ну, тобто це буде ситуація критична не тільки для Збройних сил, але в тому числі для системи управління. Будемо волонтерити ще й нардепам на зарплати. Ну, ні, ну вони цього точно не дочекаються, да? Але може це хоч якось їх підштовхне, що треба робити якісь речі зараз, і парламент, в принципі, може це також зробити. В нього є певні повноваження, просто трошки треба про свою суб'єктність згадати. Пане Ігоре, ми вам на цьому моменті дякуємо.